Майстер спорту з важкої атлетики, заслужений працівник фізичної культури і спорту Микола Кравченко, 71 рік 15 разів підтягується на турніку та робить вправи на брусях. Розповідає, народився в багатодітній родині, з дитинства вже шукав підробітки, аби допомогти сім'ї. В цьому, каже, формувався його характер та вміння долати труднощі. На заняття спортом його надихнув друг старшого брата. Він на рапа, без всякої техніки, 100-кілограмову штангу саморобну вижимав на 5 разів. Він в 8 класі. Мені воно, як сказати, заложилося. І вже сам у випускних класах досяг результатів у спорті. І сонце крутив, і хрест робив, і сальта, і... Ну і на рапа теж, кілограм 90 я на рапа, як кажуть, без техніки. Після закінчення школи Микола Кравченко служив в армії, навчався, після працював у Волочиську електриком на залізниці. Здобуття далі вищої освіти за цим фахом, розповідає, давало можливість кар'єрного зросту. Від цього він відмовився через мрію далі розвиватися в спорті. До Кам'янець-Подільського пединституту вступив, каже, з третьої спроби. Вже поступив, почав вчитися, строївся, значить, на швейну фабрику, методі производственной гимнастики. Працював там, спартакіад, де вигравали. Ну, я бачу, ну, воно, ну, як, для душі буде добре, ну, то не то. Омріяну роботу тренером отримує після перших обласних змагань сина, якого на той час тренував. Він, коли ривок робить і толчок, і зал стає, йому аплодує. Підходить Микола Степанович Столярчук, він на железнодорожній станції Хмельницьку, голова профкома. Каже: «Микола Іванович, ти хочеш працювати тренером?» Я кажу: «Хочу». Я кажу: «Це моя мрія». Він каже: «Завтра ти вже на роботі, тут у районній раді «Колос», вже тренером». Весь час тренерської роботи, набираючи до себе в секцію школярів, каже Микола Кравченко, сам демонстрував власну фізичну підготовку. Приходив в школу, підтягувався, робив стойку на руках, віджимався на руках стойки. Розповідає, учнів набирав із дітей гарно вихованих та дисциплінованих. Із таких, говорить, завжди виходили успішні спортсмени. Ті діти, звичайно, вони мовчали, вони слухали і вони серйозно підходили до цієї справи. Дали йому задачу, от по плану, і вони виконують все. Наразі його тренерські результати – чемпіони світу та Європи з важкої атлетики та гирьового спорту. Більше 20 майстрів спорту. Але найбільшою мрією за тренерську роботу, каже, є виховання олімпійського чемпіона. В свої 71 Микола Кравченко говорить, на свій вік себе не відчуває. Тому тренуватиме чемпіонів і надалі. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.